В ефірі новини у студії Тетяна Мандель. Вітаю. Заяви для зарахування дітей до першого класу в Ужгородські школи та навчально-виховні комплекси можна подавати до 31 травня. Про це сьогодні розповіла начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міської ради Жанна Дуденець. За її словами, перевагу в зарахуванні надаватимуть тим дітям, які живуть на вулицях, закріплених за школами. Детальніше в сюжеті Оксани Ушакової. Ужгородка Людмила Копріч пише заяву на зарахування свого сина до першого класу школи номер 5 в Ужгороді. По-перше, воно мені підходить по території проживання, це дуже зручно, не треба добиратися транспортом. На перших періодах будемо водити ми з чоловіком, а потім це нам дуже підходить і він буде ходити самостійно. 9 заяв для зарахування до першого класу подали в цю школу за 3 дні, розповідає директорка Івета Цигульняй. Заява заповнюється при секретарі, здається дві медичні довідки, оригінали форми 086 і 063, здається копія свідоцтва про народження дитини і довідка, яка посвідчує про проживання дитини на території нашого закладу. За кожною школою міста закріплений перелік вулиць для першочергового зарахування, каже начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Жанна Дуденець. Першочергове право на зарахування у заклад освіти мають ті діти, батьки яких надали відповідний підтверджуючий документ. Вони не зобов'язані це робити, але тоді вони не зможуть використати своє право на першочергове зарахування. Перелік цих підтверджуючих документів досить обширний. Це і копія паспорта одного з батьків, це і будь-який документ, який підтверджує право на володіння житлом, це довідка про місце реєстрації, це договір оренди або найму житла. За словами Жанни Дуденець, подати заяву до школи на зарахування до першого класу батьки можуть до 31 травня. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Нових підозр захворювання коронавірусом на Закарпатті немає. Про це сьогодні повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру МОЗ Любов Данич. За її словами, тестів для виявлення коронавірусу в обласній інфекційній лікарні та Закарпатській вірусологічній лабораторії немає. У випадку підозри на захворювання матеріали досліджень відправлятимуть до Києва. Проводити дослідження матеріалу від хворих на коронавірусну інфекцію визначена Київська лабораторія, вірусологічна лабораторія. Тому тести, ті, що були закуплені, за попередніми даними, щось біля 30 штук, певна кількість, на певну кількість осіб, вони є у Києві в лабораторії. Нагадаємо, тести для виявлення коронавірусу на Закарпатті є в Мукачівській центральній районній лікарні. Вони розраховані на 200 людей. Востаннє в нашій області підозру на коронавірус перевіряли 26 лютого в 25 людей, яких забрали в інфекційну лікарню з туристичного автобуса з пункту пропуску Тиса. Їх обстежили, вони були здорові. Напередодні не підтвердили захворювання коронавірусом у жителя Баргівського району. Директорка департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Єлизавета Біров розповіла, у нього був бронхіт. Першу підозру захворювання коронавірусною інфекцією на Закарпатті перевіряли у громадянина Китаю. Іноземець був здоровий, але за інструкцією МОЗ він перебував на карантині в обласній інфекційній лікарні 14 днів. Мікроавтобус зіткнувся з потягом на залізничному переїзді в селі Бороньово Хуського району. За кермом авто був 31-річний мешканець Тячівщини. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, аварія сталася близько 5 години ранку. Водій автомобіля Mercedes-Benz проігнорував червоне світло світофора, також проігнорував опущений шлагбаум на залізничному переїзді і виїхав на колію, внаслідок чого відбулося зіткнення автомобіля з поїздом. Водія було освідчено, він за кермом перебував тверезий. Внаслідок цієї ДТП постраждало 5 осіб. Всіх потерпілих було доставлено до медзакладу, а в поліції за даним фактом вже є розпочате кримінальне провадження. Наразі автомобіль є вилучений на арешт-майданчик відділку поліції місцевого і триває слідство. Квіти з мила виготовляє жителька Минаєвщина на Ужгородщині Наталія Бальсіс. Займатися цим жінка почала восени минулого року. Допомагає їй створювати такі вироби чоловік. Квіти з мила бачила Марія Лукей.
Тюльпани, троянди, півонії, підсніжники. Такі квіти робить із мила Наталія Бальсіс. Крім них, жінка виготовляє фрукти, ягоди, а також бруски мила. Робимо мило по догляду за шкірою. Ось це волошкове мило, лавандове мило. Я не використовую ніякої хімії, тільки натуральні компоненти. Щоб кольори плавно переходили один в одного, Наталія робить кілька шарів мила. Для такої півонії використовує дві мильні основи – барвник та ароматизатор. Це прозрачна мильна англійська основа, цією я роблю квіти. І трошечки біленької. Готуємо собі одразу запах піончика, тому що ми робимо піон. Барвничок повністю натуральненький. Добавляємо трошечки. Від душечки пару капель і робимо мраморну заливочку, білі кінчики квіточки. Ось, я залила. А так виглядає вже готова квітка. Для виготовлення брусків Наталія використовує основу із козячим молоком, глиною Чорного моря чи з олійками. Зараз жінка робить мило з краб, додає у нього мак та чорну глину. Дві ложечки. Щоб воно трошечки підостило, щоб було гарно. Ці квіти Наталії допоміг зробити її чоловік Дмитро. Ці всі квіти виготовив він. От, зварив все він. Це поки мене не було вдома, він мені наготував стільки квітів. Залишилось їх задекорувати в гарні композиції. Творчий процес весь на цій кухні, ми двоє збираємось, він бере собі пару квітів, пару форм, я беру собі свої форми, ми тут двоє стоїмо і готуємо. Із готових квітів Наталія робить букети або ставить їх у корзинки. Марія Лукей, Остап Попович. Новини на Суспільному. До метра підвищиться вода у річках Закарпаття. Про це сьогодні повідомила начальниця відділу гідрологічного прогнозування Наталія Платонова. За її словами, це не призведе до підтоплень у районах області. Ми очікуємо завершення формування максимального рівня сьогодні в нижніх течіях Боржави. І з подальшим спадом це сьогодні відбудеться вже. А буде продовжуватися підвищення рівня води на Тисі, ділянці Вілок, Чоп і в нижніх течіях Латориці. І буде утримуватися вода на заплаві між дамбового простору. Цим ми завершуємо. Наступний випуск новин дивіться сьогодні о 19-й годині.